Київська отруйниця, вона працювала шкільною посудомийницею і вирощувала свині, марила про Чорну Волгу та гори золота, а паралельно усіх, хто їй не подобався, труїла небезпечною речовиною – талієм. Скажімо, свою смертельну дозу дітлахи однієї із київських шкіл отримали лише за те, що погано розставили стільці у шкільній їдальні. Сусід занадто голосно слухав телевізор і також поплатився. Інша героїня у мирний час працювала швачкою та була відданою комсомолкою, а коли почалася війна, перейшла на бік нацистів і стала катом. Людей розстрілювала з кулемета, за що отримала прізвисько «Тонька-кулеметниця». У різних джерелах дані відрізняються, але на думку дослідників, за дуже короткий час вона встигла ліквідувати близько 1500 осіб. КГБ шукало її 30 років, але таки знайшло. На суді жінка знизила плечима і спокійно заявила: «Я думала, війна усе спише». Уроджениця міста Біла Церква Берта Бородкіна тримала у курортному Геленджику кілька дорогих ресторанів, де відпочивала уся совєтська партійна еліта і кримінал. Там на них очікувала неодмінна смачна їжа, вишуканий алкоголь і цікаві та ефектні розваги. Кіносеанси з першою і рідкісною в країні совєтів полуничкою. Саме вони і привели її до смертної кари. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». І сьогодні маємо доволі цікаву та ексклюзивну тему. Ми говоримо про жінок, які в часи СССР були засуджені до найвищої міри покарання. Це Тамара Іванютина, яку у Лук'янівському СІЗО стратили у грудні 1990-го, фактично незадовго перед розпадом комуністичної імперії. Берта Бородкіна, яку за економічні злочини розстріляли за одними даними у 83-му, а за іншими у 1985-му. Та Антоніна Макарова, вона ж Антоніна Гінзбург, яка за свої вчинки поплатилася у серпні 79-го. 3 різних долі, 3 історії і одне завершення життєвого шляху. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Березень 1987-го. Одразу кілька учнів та працівників Київської школи номер 16, що в тодішньому Мінському районі, опиняються в лікарні з ознаками важкої, але до кінця не з'ясованої хвороби. У них температура, біль у кістках, нудота. Спершу лікарі думали, що мають справу з невідомим штамом грипу, але пізніше, коли і дорослі, і діти щодня почали відчувати себе усе гірше і гірше, почали розглядати версію про харчове отруєння. На якомусь етапі у всіх госпіталізованих починає випадати волосся, вони лисіють буквально на очах. Перелякані медики звертаються у міліцію, і виявляється, що недаремно, бо вже за кілька днів 2 дітей та ще 2 дорослих, вчитель і майстер з ремонту холодильників, помирають. Стан ще 9 пацієнтів настільки важкий, що їх переводять в реанімацію. Жахливими смертями, крім медиків, зацікавлюється санепідемстанція, прокуратура та міліція. За фактом надзвичайної ситуації порушують кримінальну справу і створюють слідчу групу. Допитавши потерпілих, які залишилися в живих, слідчі з'ясували, що усі раптово відчули нездужання, пообідавши у шкільній їдальні гречаним супом та курячою печінкою. І тут один цікавий факт. На проблеми зі здоров'ям скаржилися виключно ті, хто спізнився на обід, тобто їв пізніше, ніж усі. Як так сталося? Виявляється, що дорослі чекали на аванс, а шестикласники допомагали носити нові стільці. І ось їх пригостили залишками їжі. Натомість дітлахи та персонал, які пообідали вчасно, жодних негараздів не мали. Це наштовхнуло слідчих на думку, що в їжу могла випадково потрапити отрута, за допомогою якої у школі боролися з щурами та тарганами. Звичайно, що під підозру потрапили і деякі школярі з так званих неблагополучних сімей. Їх доставили у дитячу кімнату міліції і розпитували, чи вони часом не принесли до школи якусь невідому речовину, яку з метою розваги, не усвідомлюючи загрози, могли вкинути у їжу. Але школярі свою провину категорично заперечували. Слідство тривало. Правоохоронці ніяк не могли збагнути, у чому справа, і приїжджали до школи чи не щодня. Під час чергового візиту вони попросили викликати на розмову сестру-дієтолога, людину, яка безпосередньо відповідала за якість їжі у шкільній їдальні. Виявилося, що такі обов'язки було покладено на Наталію Кухаренко, яка за 2 тижні до надзвичайної ситуації також померла.
І хоч офіційною причиною її смерті було серцево-судинне захворювання, слідча група прийняла рішення провести ексгумацію тіла. Професійна інтуїція слідчих не підвела. У тканинах покійної вони знайшли сліди талію, хімічної речовини, високотоксичного важкого металу, який застосовували при виготовленні отрути для щурів та різноманітних інсектицидів. Хіміки-криміналісти добре знають, що солі талію не мають запаху, кольору чи смаку, і їх легко можна розчинити у воді. Потрапивши в організм людини, речовина вражає нервову систему та внутрішні органи, спричиняє втрату волосся, блювоту і понос. Ранні симптоми отруєння талієм справді часто плутають із вірусними захворюваннями. Але от біда, талій у сотні разів небезпечніший за будь-який вірус, бо спричинити смерть дорослої людини може лише 1 його грам. Зрозумівши, з чим має справу, правоохоронці одразу подали запит в санепідемстанцію, мовляючи, останнім часом ніхто із їхніх співробітників не труїв у школі комах чи гризунів. Про те, що хтось спеціально міг підсипати талій у шкільну їжу, нікому і на думку не спадало. Щоб відшукати сліди небезпечного металу, слідчі почали перевіряти усі шкільні приміщення, продукти, кастрюлі, міскості для круп та саму гречку, яка залишилася у них. Безрезультатно. Тоді ж звернули увагу на дивну поведінку шкільної посудомийниці Тамари Іванютиної. Вона всіляко перешкоджала огляду, хамила і поводила себе вкрай агресивно. До прикладу, ходила слідом за експертом-криміналістом і забороняла робити огляд. Як згадували пізніше очевидці, поводила себе ніби тюремний наглядач. І спершу таку її поведінку пояснювали огидним характером. Жінка справді була конфліктна та постійно сварилася із співробітниками. Але далі, коли міліціонери починають перевіряти особові справи усіх працівників школи, то виявляється, що її трудова книга підроблена. Для чого вона це зробила? Виявляється, що раніше посудомийниця відбувала покарання за спекуляцію. Відповідно, через проблеми із законом працювати з дітьми не могла, тож вирішила сфальсифікувати документи. Коли це з'ясовується, то один із слідчих вирішує зустрітися та поговорити із її чоловіком. Той, на диво, також лежить у лікарні зі скаргами на біль у ногах і випадіння волосся. Він настільки кволий, що вже заледве встає з ліжка. Скаржиться правоохоронцеві на погане життя, що здоров'я геть нікудишнє, а ще між іншим розповідає, що зовсім нещодавно поховав своїх батьків, які померли дуже раптово. Мовляв, померли вони, та й мені недовго залишилося. Чомусь згадав, що на похоронах батька стало погано матері, і от його дружина Тамара принесла валокардин і воду. Коли мама випила ліки, то стан погіршився ще більше. Вона захиталася, її почало нудити, а за 2 дні померла і мама. Відповідно, пазли потрохи почали складатися докупи. Тінь підозри остаточно падає на посудомийницю, і слідчі відправляються до неї додому з обшуком. У скринці швейної машинки вони знаходять невеличку баночку. Іванютина запевняє, що у ній машинне мастило, але банка доволі важка, як на нього, вона ніби наповнена металом. Слідчі віддають знахідку на експертизу, і лабораторне дослідження показує, що в ній ніщо інше, як рідина клерічі, високотоксичний розчин на основі талію. Невдовзі після цього ексгумують тіла батьків чоловіка Іванютиною, і у них також виявляють сліди талію. Зрозумівши, що її вивели на чисту воду, посудомийниця зрештою починає говорити. З неприхованою насолодою вона детально розказує, як труїла людей, і від почутої інформації усіх волосся стає дибки. Отже, виявилося, гречаний суп та курячу печінку, отруєні талієм, посудомийниця приготувала завідувачу їдальні. Після смерті сестри-дієтолога він дав розпорядження повісити на дверях комори замок, а ключ постійно носив із собою. Це викликало у неї страшенну лють, оскільки дома Іванютина тримала свиней та курей, годувала їх відходами, а ще виносила зі школи інші продукти. Тому, коли чоловік захотів контролювати, куди йде їжа, вона вирішила його отруїти. Спершу накачала талієм апельсин, але він його не взяв. Тоді жінка довідалася, що завідувач братиме участь у шкільних зборах, відтак прийде на обід пізніше, ніж зазвичай. Недовго думаючи, лиходійка отруїла усю їжу, яка залишилась.
На біду разом з ним до їдальні прийшли і школярі, які допомагали завгоспу носити стільці, та ще кілька дорослих. Коли вони сіли їсти, то отруйниця спокійнісінько спостерігала, як усі споживають смертельну отруту. Її не зупинило навіть те, що їжа з талієм дісталася і дітям. Пізніше на суді Іванютина заявила, що немає жодних докорів сумління, оскільки дітлахи не хотіли розставляти стільці, і в такий спосіб вона вирішила помститися і їм також. Але це був лише початок. Під час слідства посудомийниця говорила все більше і більше. Факти, які вона оприлюднила, просто шокували слідство. Таких цинічних злочинів у столиці не пригадували давно. Стало відомо, що перед інцидентом вона також отруїла парторга школи Катерину Щербань та дієт-сестру Наталю Кухаренко, про яку ми вже згадували раніше. Смертельні обіди обом дісталися за те, що ті часто сварили посудомийницю за грубість та непрофесіоналізм і вимагали звільнити її. До того ж, Щербань та Кухаренко постійно обідали у столовій і слідкували, щоб їжу школярам готували за всіма нормативами, що також дуже злило Іванютину. Восени 1986-го раптово померла Катерина Щербань, а навесні наступного року і Наталія Кухаренко. Чим далі розплутувався отруйний клубок, тим більше ставало зрозуміло, що звичайна шкільна посудомийниця насправді холоднокровна серійна вбивця. Причому вбивала не лише вона, а й члени її сім'ї, сестра та батьки. Понад 10 років робили це як з корисливою метою, так і з почуття особистої неприязні. На початку своєї кримінальної діяльності Іванютина отруїла свого першого чоловіка, щоб отримати його квартиру. Задум спрацював, чоловік помер, а їй дісталася нерухомість. Після його смерті чорна вдова вступила у шлюб вдруге, але і в ньому отруїла свекра та свекруху, ті померли з інтервалом у 2 дні. Далі, щоб ні в кого не було підозри, взялася невеликими порціями труїти свого другого чоловіка, аби заволодіти будинком та земельною ділянкою, що належали батькам чоловіка. На цій земельній ділянці вона взялася розводити свиней, яких годувала відходами шкільної їдальні, куди влаштувалася посудомийницею. Як згадували пізніше очевидці, вона хижо спостерігала за тим, як снідають та обідають школярі, і дуже раділа, коли на тарілках залишалося багато недоїдків. Усі відходи Іванютина забирала виключно собі, не ділячись з ними з іншими співробітниками школи, а тих, хто претендував на її здобич, отруйниця жорстоко карала. Так її жертвами стали 2 учнів, брат та сестра. Якось школярі вирішили покласти в пакет для свого собаки залишки котлет та курячі кісточки. Іванютина помітила це, насварила дітей, а їхній вчинок сприйняла як особисту образу. Наступного дня вона непомітно додала у тарілки школярами розчин клерічі, після чого брата та сестру госпіталізували. Токсичною рідиною послуговувалася і сестра та батьки. До прикладу, сестра теж отруїла свого чоловіка і заволоділа його квартирою, а батьки в такий спосіб звели життя сусіда, який голосно слухав телевізор, а ще отруїли сусідку, яка зробила зауваження за розлиту воду у спільному комунальному туалеті. Перебуваючи у СІЗО, мама Тамари Іванютиної свої вчинки пояснила так: щоб домогтися бажаного, не потрібно писати скарги, а треба дружити з усіма, пригощати, але в їжу особливо шкідливим додавати отруту. Цікаво, що географія злочинної діяльності небезпечного сімейства не обмежувалася Україною. Доведено, що деякі злочини були скоєні ними і в Росії. Зокрема, перебуваючи в Тулі, глава родини отруїв там свою родичку, підмішавши їй отруту в самогон. Також слідчі з'ясували, що рідкісну речовину під приводом боротьби з пацюками вбивці купували в знайомої, яка працювала в геологічному інституті. Там її використовували для визначення щільності мінералів. Співробітниця інституту зізналася, що впродовж 15 років продавала їм розчин клерічі не менш як 9 разів. Як завершилася ця історія? Слідство довело 40 епізодів отруєння, які скоїла родина. 13 з них завершились смертю. 9 людей позбавила життя безпосередньо Тамара Іванютина, молодша дочка, працівниця Київської школи номер 16. Загалом вона намагалася отруїти 20 осіб, але інші дивом вижили.
Судовий процес тривав близько року. У своєму останньому слові Іванютина провини не визнала і відмовилася просити вибачення у родичів своїх жертв. Заявила, що у неї не таке виховання. Її засудили до розстрілу і розстріляли 6 грудня 1990 року. Старша сестра посудомийниці отримала 15 років, і її подальша доля невідома. Батько та мати, відповідно, 10 і 13. Вони померли в ув'язненні. Друзі, це був третій та останній розстріл жінки у післявоєнній історії СССР. За хвильку ми продовжимо, і ви дізнаєтеся про комсомолку Антоніну Макарову, яка стала нацистським катом, а також історію королеви Геленджика Берти Бородкіної. Та спершу я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці постійно збирають кошти на FPV-дрони, якими вправно знищують орків і час від часу звітують нам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити і вся інформація є в описі до цього відео. І ми продовжуємо. 11 серпня 1979 року, тобто рівно 45 років тому, в російському місті Брянськ, що неподалік від України, суд засуджує до найвищої міри покарання колишню совєтську швачку та зразкову комсомолку Антоніну Макарову у шлюбі Гінзбург, яка у роки війни не лише співпрацювала з нацистами, але й була їхнім катом, розстрілювала з кулемета своїх земляків. Лиходійку шукали 30 років, а увесь цей час вона жила тихим і непримітним життям у Білорусі. Мабуть, так дожила б до глибокої старості, якби не один випадок, який допоміг натрапити на її слід. Та про все за порядком. Отже, Макарова народилася у 1920-му у Москві. Справжнє її прізвище було Панфілова, чи за іншою версією Парфьонова. Але у школі її помилково записали Макарова, і саме під таким прізвищем вона прожила більшу частину свого життя. Історики мають на це пояснення. Річ у тім, що батька дитини звали Макар. І от коли дівчинка прийшла до школи, то її спитали: «Ти чия?» Вона відповіла: «Макарова». У результаті так її і записали в документах. Тут немає нічого дивного, у ті часи це була доволі поширена практика. У 30-х роках Макарова працює у Москві, спершу на шкіряній, а згодом трикотажній фабриці. Робота у нічну зміну була важкою, тож у дівчинки слабний зір, і вона йде працювати офіціанткою в одну із совєтських заводських їдалень. Вступає в комсомол, проходить медичні курси Червоного Хреста. Тож, коли розпочинається війна, Макарову відправляють у Красну армію. У середині жовтня 1941 року її полк потрапляє у німецьке оточення і здається в полон. Проте, як на початку війни, красноармійці були повністю не готовими до військових дій і масово здавалися в полон, ми розповідаємо у своєму випуску, як в СССР створили міф про Великою Отечественную. Якщо вам цікаво, то передивіться. Я ж лише уточню, що тільки за півроку німці зуміли захопити в полон неймовірну кількість сталінських бійців від 3,5 до 4 мільйонів осіб. Отже, серед мільйонів інших опиняється у полоні і Макарова. Її полк помістили за колючий дріт, але охорони майже не було, оскільки всі боєздатні сили вермахту брали участь у наступі на Москву. У таборі для військовополонених дівчина познайомилася з красноармійцем Сергієм Федчуком і невдовзі втекла з ним через дірку в огорожі. Роздобувши в селі цивільний одяг, обоє під виглядом подружжя дісталися села Красний Колодязь на Брянщині. У той час у сусідньому селищі Локоть саме відбувалося становлення колабораціоністського самоврядування, яке пізніше стане відомим як Локотська республіка. Нагадаю, що це було унікальне утворення на території Росії, яке існувало до 1943 року і вело боротьбу на боці нацистської Німеччини з совєтськими партизанами та диверсійними групами НКВД. Причому мало свою російську адміністрацію, органи самоврядування і навіть армію. Але підпорядковувалося не Сталіну, а Гітлеру. Локотська республіка не виникла на порожньому місці. Ще у 20-х роках цей регіон вважали бунтівним через партизанський рух проти більшовиків. Потім туди відправляли на заслання політв'язнів з СССР, які були ідейними противниками режиму. Хоча серед мешканців було немало і кримінальних злочинців, усі вони увійшли до складу Локотської республіки, а згодом до РОНА – Російської визвольної народної армії.
Тема доволі цікава, давно хочу зробити про це випуск. Якщо б вам було цікаво подивитися про це, то напишіть, то ми обов'язково зробимо. Отже, втікши з полону, Макарова могла пробитися і до совєтських партизанів, але чомусь стала по інший бік окопу і пристала до німців. Як і інші, вона вирішує воювати проти Сталіна. У Локотській республіці жінку зараховують до місцевого військового з'єднання. Вона здобуває авторитет і їй пропонують виконувати розстріли полонених партизанів і осіб, що підозрювалися у співпраці з комуністами. Як зізнавалася колишня комсомолка, свій перший розстріл вона здійснила у стані алкогольного сп'яніння, але пізніше призвичаїлася до роботи ката і виконувала її регулярно і старанно. «Я брала участь у страті в'язнів і сама їх розстрілювала», розповість вона пізніше на суді. Після першого розстрілу почувалася дуже погано, потім звикла, може просто змирилася. Примушувала, то я й робила. Ніколи не забувала про те, що розстрілювала совєтських людей. Іноді співчувала їм, але нічим не могла допомогти, бо своє життя дорожче. Мене звали Тонею кулеметницею. Я не знала тих, кого розстрілюю, вони мене не знали, тому соромно мені перед ними не було, казала Макарова під час допиту влітку 1978-го. Бувало, вистрілиш, підійдеш ближче, а дехто ще сіпається. Тоді знову стріляла в голову, щоб людина не мучилася. Інколи у деяких ув'язнених на грудях був підвішений шматок фанери з написом «Партизан». Деякі перед смертю щось співали. Після страт у караульному приміщенні чи дворі я чистила кулемет. Патронів було вдосталь. Загалом, заради справедливості, треба сказати, що Тонька-кулеметниця вела доволі безславний спосіб життя. Крім щоденних розстрілів, вона пиячила, загравала з німецькими та угорськими військовослужбовцями, шукала додаткові підробітки, наприклад, прала німцям білизну. Безладні статеві зв'язки призвели до розвитку венеричних захворювань, і, власне, влітку 1943 року Макарову відправили до німецького тилового шпиталю на лікування від статевих болячок, і таким чином вона уникла захоплення партизанами і Красною армією. У 1945-му жінка опинилася біля Кенігсбергу, де, підробивши документи, влаштувалася на службу уже до совєтського військового шпиталю. А з часом вийшла заміж за ветерана війни Віктора Гінзбурга і взяла його прізвище. Обоє переїхали жити до Білорусі, де колишня вбивця влаштувалася на місцевому підприємстві, народила 2 дочок, вважалася ветеранкою війни та однією з поважних мешканок міста, отримала квартиру і нагороди. Увесь цей час нацистського ката шукали совєтські органи держбезпеки, які знали про її існування і не могли зрозуміти, куди вона врешті ділася. Розкрити минуле вбивці було важко через те, що прізвище, яке вона мала при народженні, не збігалося з тим, яке отримала пізніше. Але у 1976 році органи КГБ перед виїздом за кордон перевіряли її рідного брата, полковника Панфілова. Той зізнався, що має сестру, яка з дитинства носить інше прізвище – Макарова, а її описи та деякі деталі біографії збіглися з даними жінки ката з Локотя. Та 100% доказів не було, тому Макарову лише взяли під нагляд, який тривав близько року. У прихованому впізнанні Тоньки-кулеметниці брали участь люди, котрі знали її з часів війни. Також її фотографію показували колишнім колабораціоністам. Усі сумніви остаточно зникли влітку 1978 року. Ось, на очній ставці вона сидить крайньою справа. Один із свідків кривавих розстрілів її зумів впізнати серед інших. Після цього Антоніну Макарову затримали. За вироком суду її розстріляли. Друзі, і остання історія, ми спробуємо розповісти її більш лаконічно. Мова йтиме про уродженку міста Біла Церква Берту Бородкіну, яку засудили до смертної кари не за кримінальні, а економічні злочини. Перенесімося у 60-70-ті роки в курортне місто Геленджик, що в Росії на березі Чорного моря. Там роками діє підпільна імперія Залізної Белли, як ще називали Бородкіну. Мережа ресторанів, куди приїжджали відпочивати найвищі партійні чиновники СССР, а також добірний криміналітет.
Берта не лише керує трестом ресторанів та їдалень, але й заслужена працівниця торгівлі і громадського харчування комуністичної імперії. Це те, що було відомо на широкий загал. Але найважливіше – корупційні зв'язки, величезні багатства та величезний політичний вплив, який вона мала навіть у Москві, для більшості мешканців міста залишався у тіні. Отже, Берта Бородкіна з'явилася в Геленджику десь на початку 50-х років, куди переїхала жити з Одеси. Спершу працювала звичайною офіціанткою, згодом керувала кількома ресторанами. Приблизно тоді вийшла заміж за відставного генерала Бородкіна, але той прожив недовго та залишив дружині великий курортний будинок. Вона швидко розвиває свою справу і в 1974-му стає начальником тресту ресторанів та їдалень цього курортного міста. У той час, коли в СССР завжди був дефіцит продуктів та товарів, у неї обслуговування залишалося на найвищому рівні, і про це всі знали. А як це їй вдавалося? А все просто. Насамперед навчила кухарів економити на м'ясних стравах. Наприклад, якщо до котлет додати трохи більше хліба чи крупи, то недосвідчений совєтський споживач навряд чи це помітить. М'ясо, що залишалося після таких маніпуляцій, Берта збувала на бік. З нього, до прикладу, смажили шашлики, які приносили куди більший прибуток, ніж котлети. Розбавляла вина, економила навіть на цукрі. Отже, клієнти їли котлети без м'яса, пили коньяк з домішками чаю чи дешевою горілкою, а у сметану чи молоко додавали просту воду. Така схема була напрочуд робоча і ефективна. Вона діяла у всій мережі ресторанів, кав'ярень та їдалень, які очолювала Берта. Їх працівники не лише мовчали, але й ділилися з начальницею прибутком, оскільки в іншому випадку вона погрожувала перевести їх у партійну їдальню, де заробити було нереально живе на одну зарплату. З тих величезних сум, які щомісяця поступали їй в результаті такого шахрайства, вона частину відкладала для своїх потреб, а значну частку скеровувала на прийняття вищих партійних чиновників, чутки про які гуляли по всьому СССР. Їх годувала, поїла, влаштовувала відпочинок на катерах чи організовувала бані з молоденькими дівчатами. Також жінка періодично їздила до Москви і возила хабарі та дорогі подарунки у Міністерство торгівлі для керівників главкурортторга. Комусь 3000 рублів, комусь 5, іншому коштовну шубу з натурального хутра для дружини. Ось матеріали з її кримінальної справи. Можемо побачити на фото пальта з хутряними ковнірами, які вона привозила у Москву. Не дивно, що звичайні люди, які писали скарги на якість їжі в ресторанах Геленджика, добитися жодної справедливості не могли. Вона мала наверху високих покровителів. Але в 1981 році всупереч усім зв'язкам за королеву Геленджика взялися серйозно правоохоронні органи. Причому погоріла вона аж ніяк не на ресторанному шахрайстві. Як з'ясувалося, Залізна Белла організувала в одному з міських кафе закриті покази порнофільмів. Звісно ж, пускали туди не всіх, а лише на запрошення і за пристойні гроші. Після цього оперативники приїхали з обшуком до неї додому, та ж була впевнена у своїй безкарності і зустріла міліціонерів з неважливим сміхом. На диво, слідчі також не стали церемонитись і почали вивертати все, що було у величезному будинку. Знахідки шокували їх, шафи були забиті хутром і дорогим одягом, скриньки переповнені коштовностями. Але головним уловом оперативників стали численні скляні банки, наповнені грішми. Господиня ховала їх у підвалі серед закруток та у дворі, замощених купою цегли. Пізніше пачки грошей знайшли за батареями та на стінах за дорогими килимами. В результаті обшуку у Залізної Белли вилучили грошей та коштовностей більш ніж на 500 тисяч рублів. Величезна на той час сума – 500 000. Зі звинуваченням в обкраданні соціалістичної власності Берта потрапляє під арешт. Продовжує погрожувати слідчим, мовляв, ви швидко пошкодуєте. Але тут виникає дивна ситуація. Ніхто з впливових друзів за неї чомусь не поспішав заступитися. Усі ніби забули про хабарі та подарунки. Кримінальна справа росла як на дріжджах. Спершу 20 томів, згодом до неї додалися ще кілька десятків томів. Більше того, арештантка почала скаржитися на тортури та знущання, через які вона проходила на допитах. Розповідала, що щовечора її жорстоко били і навіть вибили зуби. То що сталося і де корупційна схема, яка була так добре налагоджена, дала збій?
Виявляється, Белла Бороткіна стала жертвою політичних ігор. Тоді до влади рвався очільник КГБ Юрій Андропов, який сам робив політичну кар'єру і просував туди своїх людей. На якомусь етапі у нього на дорозі став перший секретар Краснодарського крайкому КПСС Сергій Мєдунов, який і був партійним покровителем Берти. У такий спосіб Андропов вирішив поставити його на місце і показати свою силу. Це був шок для усіх, але в результаті залізну Беллу засудили до розстрілу. Це була показова кара, якою в комітеті продемонстрували, що, по-перше, для нелояльних корупціонерів не буде поблажки, а по-друге, в такий спосіб в КГБ дали сигнал усім своїм політичним ворогам: не стійте на дорозі, бо будете знищені. Друзі, з вами був канал «The Documentalist», і сьогодні ми розповідали про жінок, яких засудили до страти у післясталінські часи. Їх було лише 3. Якщо вам сподобався випуск, то ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які роблять донати на постійній основі, бо це допомагає нам рухатися вперед. У будь-якому разі будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось.